Вітаю усіх, хто щойно до нас приєднався. В ефірі черговий випуск новин «Файного ранку». Починаємо. І до новин. Вчора близько 20:30 у Тернополі на вулиці Пушкіна 1 вибухнув газ. Трапилося це на 8-му поверсі багатоповерхівки. Вибуховою хвилею вибило всі вікна у квартирі. За словами речниці пожежно-рятувальної служби в області Ірини Крупи, хлопчика з численними опіками забрала карета швидкої допомоги. Ще один чоловік оговтувався вже біля під'їзду. Постраждалих забрала карета швидкої. На місці працювали рятувальники, патрульна поліція та аварійна служба газу. За добу у Тернополі народилося 15 дітей. В Тернопільському перинатальному центрі, що на БАМі, народилося 7 немовлят, з них 2 хлопчиків і 5 дівчаток. Про це нам повідомила заступник директора з дитинства і пологової допомоги Тернопільського пологового будинку Ольга Сидорчук. У перинатальному центрі мати і дитина, що у центрі міста, народилось 8 малюків, з них хлопчиків 3 і 5 дівчаток. Про це нам розповіла лікар-статист приймального відділення. За словами медиків, усі немовлята здорові. Єдиний завод в Україні, який виробляє рідкий хлор для дезінфекції води, припинив роботу ще 15 червня. Чи загрожує Тернопільщині і обласному центру відключення води через цю ситуацію, з'ясовували наші кореспонденти. Це водопровідна насосна станція Тернополя, на якій знезаражують воду. Фахівець Тернопільводоканалу Любов Зубчук каже, хлору вистачить щонайменше на 2 місяці. У нас ми так 0,3 і даємо. У нас артезіанська вода, вода в бак відношенні дуже гарна і, в принципі, потреби великої дози хлору у нас немає. Заступник начальника управління житлово-комунального господарства області Софія Близнюк каже, у водоканалах райцентрів хлору достатньо. Паніки ніякої не повинно бути. Наша область є область, яка воду бере всю з підземних джерел, тобто свердловин. На сьогоднішній день ми маємо 33 водоканали в області, які мають 286 свердловин. У нас всюди йде артезіанська вода. Ситуація з хлором така, що її використовують більше області, які беруть поверхневу воду. Для того там відповідно більше мікроорганізмів, бактерій, там органіка. І потрібна велика кількість хлору для того, щоб це почистити, особливо у літній період. По всіх наших водоканалах, які меншої потужності, хлор в декого є навіть на рік часу. Ситуація контрольована. Ситуація абсолютно не підлягає ніякій паніці. Так що вода в нас хлорується. Тарас Бурак, Андрій Бодак. Новини. Йдемо далі. Зніми файне кіно під час файного міста. Такий проект для режисерів-початківців запропонувала Тернопільська кінокомісія. Це конкурс художніх короткометражних фільмів, які будуть знімати протягом фестивалю «Файне місто». Реєстрація на участь у конкурсі до 18 липня. До участі допускають знімальні групи у складі до 5 осіб. Вони отримують безкоштовні квитки на фестиваль. Готові змонтовані фільми прийматимуть до 25 липня. Про це повідомила співорганізатор конкурсу Наталія Чорна. І до новин спорту. 19 липня відбудеться турнір з міні-футболу на універсальному спортивному майданчику по вулиці 15 квітня 35. Початок о 16 годині. До участі запрошують любителів футболу віком від 14 до 16 років. Організатор – Тернопільський міський центр фізичного здоров'я населення. Тут пропонують організацію турнірів серед дворових команд усіх бажаючих підлітків будь-якого мікрорайону Тернополя. На цьому у мене все. Побачимось уже за півгодини. Буду з новинами.